сьогодні, як і обіцяли, поговоримо про Вікіпедію. До нашої студії вже скоро завітає ранкова гостя. Я так і чую, як вона стучить уже двері студійні і каже, хочу в ефір. Отож, ми не можемо це не зробити, не впустити її, бо дуже чекаємо. Сьогодні, до речі, відзначають щороку 15 січня вікіпедисти різних країн річницю з дня створення вільної енциклопедії Вікіпедії. В Україні це свято вперше широко почало, скажімо так, звійшло в загал із 2011 року. Тому, друзі, маємо таку можливість відсвяткувати не тільки старий новий рік. А ти писав якісь статті до Вікіпедії колись? Писав декілька статей, між іншим, і брав участь у різноманітних конкурсах, які час від часу проводить Вікіпедія. Сьогодні маємо святкувати. Можемо святкувати, це наше свято. Отож, каву беремо до рук і святкуємо. Друзі, ну а я прямо зараз пропоную переглянути невеличку інформаційну довідку стосовно тарабанить уже чашками, розумієте? Інформаційну довідку про Вікіпедію, адже 16 січня була перша доба, коли запрацювала Вікіпедія. І які були результати цієї першої доби, дізнаєтеся прямо зараз. «16 січня 2001 рік. Перша доба роботи Вікіпедії. Ця енциклопедія найповніша за всю історію людства. Вікіпедія містить більше 30 мільйонів статей, написаних різними мовами добровольцями з усього світу. І головне, її не потрібно купувати за шалені гроші. Доступ до неї має кожен охочий. Це п'ятий за популярністю ресурс у світі. Назва Вікіпедія утворена від слів «Вікі», технології для створення сайтів та енциклопедія. Її засновниками є американці Ларі Сенглер та Джиллі Вейлс. Сайт складається з 287 мовних розділів. Найбільшою національною Вікіпедією за кількістю статей є англійська, яка містить більше 4 мільйонів статей. Україномовний розділ Вікіпедії також швидко росте. Перші статті української Вікіпедії почали з'являтися у січні 2004 року. Зараз їх середня кількість сягає 500 000. Це 16-те місце серед усіх мовних розділів та 3-те серед Вікіпедії слов'янськими мовами. Росте і популярність, щомісячна кількість відвідувань української версії сайту перевищує 90 мільйонів. А серед українських вікіпедистів є чимало громадських, культурних діячів, а також науковці. Створювати та редагувати статті ресурсу може кожен охочий навіть без реєстрації. Це, звісно, викликає запитання щодо достовірності текстів. Критики також вказують на великі об'єми неправдивої чи вигаданої інформації, однак такі тексти виявляють і оперативно виправляють активісти з усього світу. Ну що, друзі, ми повертаємося до студії, і, як і обіцяли, зовсім скоро поговоримо про Вікіпедію, всі крапки над «і» ми розставимо з нашою ранковою гостею. Отже, що таке Вікіпедія в житті тих самих вікіпедистів, редакторів Вікіпедії, дізнавайтеся прямо зараз в нашій студії ранкового гостя. До нашої студії сьогодні завітала редактор Вікіпедії Ольга Нестеренко. Вітаємо вас. Доброго. Дякуємо вам, що ви зранку з нами. Отже, друзі, ми розуміємо всі, що Вікіпедію найчастіше ми просто читаємо. А от пані Ольга якраз та людина, яка її створює. Я не побоюсь цього слова. А як взагалі настав цей етап, коли все ж таки ви почали? І з чого він розпочався? Розпочався він з того, що був у нас конкурс для бібліотекарів, називався він «Вікідей». До нас приїхала волонтер, яка нам розказала, показала, що воно таке. Мене це зацікавило, і з 2014 року я почала активно редагувати Вікіпедію. Тобто, друзі, у нас сьогодні теж ефір, по суті, такий як заклик до вас, щоб ви теж могли розпочати, якщо маєте таку можливість і бажання. Взагалі, от розпочати важко, ні, що для цього потрібно? Головне – бажання. Бажання технічно. А якісь знання, можливо, якісь перевіряють вас, коли ви надсилаєте статтю на правильність? Тому що ми завжди кажемо, це Вікіпедія так сказала, це правильно. Зараз будемо розвінчувати міфи, чи все правильно у Вікіпедії. Ну, почнемо з того, що вперше люди знайомляться з Вікіпедією, скоріше, тоді, коли шукають якусь інформацію. І людина вже бачить, що в статті є щось недосконале, що вона потребує редагування. І коли вона вже натискає на вкладку «Редагувати», вона вже стає редактором.
Тобто, по суті, може долучитися до редагування абсолютно кожен? Може кожен. І Вікіпедія – це енциклопедія, яку редагує кожен. Може редагувати кожен. Це, по суті, таке літописання Київської Русі, але вже сучасної України. Можливо, і так сказати. По суті, кожен вносить якісь дані свої. До речі, заходячи на вашу сторінку у Вікіпедії, там така величезна кількість уже, як то кажуть, і нагород, і регалії, і всього іншого. Тобто, з якого ви міста, що ви редагували, який рівень редакторський. Тобто, це з часом також набувається. Чи можна отримати це все відразу, пройшовши якийсь тест? Ні, ніяких тестів немає. Треба бути просто активним, писати статті правильно, енциклопедично, володіти українською мовою. І якщо є володіння українською мовою, то можна писати статті. Я працюю в бібліотеці, в мене є трошечки більше джерел. Тому що, щоб писати якісну статтю, потрібні джерела. Але я думаю, що зараз це не є проблемою. Є інтернет, можна прийти до бібліотеки. Тобто будь-хто може написати статтю. Звичайно, статтю пишуть звичайні люди, волонтери. Але статті до Вікіпедії пишуть і студенти, і школярі, і професіонали у своїй галузі, також професори пишуть у свій вільний час. Тобто Вікіпедію пишуть хто? Абсолютно усі. Усі. А якщо говорити про якусь статистику, на сьогоднішній день все ж таки про українську Вікіпедію більше хотілося поговорити. Вона, до речі, в січні теж буде святкувати свій день народження. Так. 30 січня буде 14 років саме українській Вікіпедії. Тобто нам в січні святкувати, не пересвяткувати. Одні святкування будуть. Зараз, на сьогоднішній день, вже більше ніж 760 статей вже створено. Тобто в цьому році, я думаю, що ми дійдемо до 800. Це дуже легко. Особливо, якщо ми вдало відсвяткуємо Вікімарафон 30 січня, який буде. А щодо Вікімарафону, я думаю, варто розказати нашим телеглядачам, що це таке. Так, 27, 28, 29 і 30 січня. В цьому році ми будемо святкувати 4 дні. Вся Україна долучається до написання статей. Тобто, щоб зробити Вікіпедії подарунок, просто треба написати статтю. Якщо це буде кілька статей, то взагалі буде класно. На будь-яку тему, яка на будь-яку тему. Тобто, дуже зручно, що не треба обмежуватись якою темою і писати про те, чого ти не знаєш. Якщо ти професіонал, і з тебе є інформація, ти володієш тою інформацією, будь ласка, вільно поділися з усім світом. А ось з вашого досвіду, які теми обирають українці? І що найпопулярніше все ж таки? Може, яка більша тема все ж таки висвітлена або галузь, яка висвітлена краще? Ну, якоїсь галузі, що висвітлена більше, ну, такого не можна сказати. Є статті найпопулярніші, які переглядають, але автори хочуть писати про те, що їм ближче. Тому, якщо професор в одній галузі, він не буде писати про інше. Він буде писати про своє. Так само і, наприклад, я. Зараз я останнім часом пишу більше про жінок. Про відомих жінок, про їхні біографії. Тому що в українській Вікіпедії процент, відсоток жінок, ну, дуже маленький. Менше, ніж 20%. І так само і біографій про відомих жінок теж мало. Тому я вирішила, ну, і не тільки я, долучаюся до такого гендерного дисбалансу і пишуть статті про жінок. Дівчата, взагалі, коли пишуть статті, вони вибирають якусь улюблену особу. Ось хто ваша улюблена особа, яку ви пишете? Ні, я пишу про багатьох жінок. Про багатьох? Так, я пишу і про танцівників. От зараз написала останню про людину, про жінку, шеф-кухарку, яка створила шоколадне печиво. Вона сам за її рецептом було створено. Я вже обожнюю цю жінку. До речі, я зараз зайшов також на ту ж саму Вікіпедію і дивлюся, що є, наприклад, список найпопулярніших статей у українській Вікіпедії за 2016 рік. За 2017 поки ще статистики такої 100% немає. Так от, на першому місці, хто б, як ви думали, Тарас Григорович Шевченко. Ось так. Далі, про Україну стаття. Потім Леся Українка, Іван Якович Франко, Зідзьо, Київ, Київська Русь, Друга світова війна, Перша світова війна, Львів. І далі вже рухаємося і на останньому зараз. Боже, як тут багатько всього. Це найпопулярніші статті, так, нагадаю, вкотре. Так, я буду швидким скролінгом, тому що тут листати, не перелистати. На тисячному місці
овуляції. Отак, друзі. Не дуже цікаво саме для статті. Перегляд статті залежить від того, наприклад, наближається якесь свято. І, звичайно, люди, що є пошук інформації. Або, як, наприклад, школярі і студенти в будь-якому випадку шукають авторів. І йде за місяць, наприклад, перегляд, якась стаття прям дуже популярна йде. Наступного місяця вона не буде популярною. Тому що там прийшов якась, ну, там тема якась прийшла. До речі, а як взагалі Вікіпедія допомагає, скажімо так, українцям, тим самим Україні, окрім того, що це просто джерело інформації, в першу чергу ми звертаємося до Вікіпедії. А чи є якісь, можливо, неймовірні факти, які там допомогли? От Вікіпедія допомагала Україні таким чином? Ну, таких фактів багато. Взагалі Вікіпедія це вона надає вільний доступ до знань. Вона допомагає зберегти інформацію для наших нащадків. Також завдяки Вікіпедії, її проектам віднаходяться якісь пам'ятки. Для прикладу, можна згадати по Миколаєву, Миколаївській області. Лише після конкурсу, фотоконкурсу «Вікіліб пам'ятки» була опублікована і внесена до списку пам'яток німецька кірха 19 століття. Тобто йде таке збереження для наших нащадків інформації. До речі, зараз є також матеріал, ви мені його надсилали, я зараз також його покажу нашим телеглядачам стосовно кірхи в Миколаєві. І попрошу наших операторів, ось ми бачимо ось цю кірху, друзі, на екрані. А поки що попрошу Єгора, якщо можеш, подай деякі матеріали, які нам сьогодні ранкова гостя принесла. Так, зараз ми бачимо ці матеріали, але наша ранкова гостя прийшла не з пустими руками. Для вас, наші дорогі телеглядачі, ми маємо подаруночки, про які є. Ми писали ось так. В наших соцмережах. Я, знаєте, як у Якубовича, виніс усе це діло, усе це добро. До речі, друзі, вже у Фейсбуці, зараз також покажу, ми розмістили пости, якщо серед наших телеглядачів є люди, які збирають ось такий цукор, скажімо так, фірмовий, то є ось такий цукор в Вікіпедії. Пишіть нам у Фейсбуці, вже є деякі у нас коментарі, тому орієнтуємося на це і віддамо вам усі ці подарунки сьогодні. До речі, Вікіпедія також, наскільки я розумію, випускає ще ось такі альбоми. Так, є два фотоконкурси «Вікі любить землю» і «Вікі любить пам'ятки». І після конкурсу були публікації ось в такому вигляді «Вікі любить пам'ятки», такі альбоми зроблені, де публікували списки найкращих за місцями, топ-10, за областями були видані. І також, здається, в якомусь році було і міжнародна частина також. Під час телевізійних новин Миколаївщини дізналися, що є специфічний статус. Озвучте його. Так, я патрульна. Вікіпедії, так. Що означає бути патрульною в Вікіпедії? Тобто в моїй статті вже є перевірені. І я можу також перевіряти статті інших на предмет того, що вони достовірні, ну, правильно оформлені. Не рекламні і тому подібне. Ну, звичайно, так. Друзі, я пропоную прямо зараз і всім нам почути, що думають миколаївці стосовно Вікіпедії, чи користуються вони цим джерелом, і чи, можливо, колись хоча б писали статті для тієї ж самої Вікіпедії. Отже, опитування наших жителів міста Миколаїв, після чого поговоримо вже не лише з патрульною Вікіпедії, але ще й з адміністратором української Вікіпедії. Дочекайтеся. У Вікіпедії день народження. Цю онлайн-енциклопедію люблять за її доступність, багатомовність та універсальність, але нерідко ставляться із недовірою до її змісту. А що скажуть із цього приводу миколаївці? Ти пользувалася цією енциклопедією? Ні. Я тільки слышала від сина. А що це таке, ви слышали? Що-то дитяче. Дитяче? Да. Я правильно поняла? Почти. Да, пользуемся. Да? А як часто? Ну, довольно часто. Вікіпедія дуже допомагає в діланні домашнього завдання, там, в школу, в інститут. Дуже полезна річ. Наприклад? Наприклад, дуже багато полезної інформації про писателів всяких, літераторів, про... Даже про ту ж історію створення Миколаєва можна почитати. Там дуже багато полезної інформації. Іноді, да, якщо щось узнати треба. Наприклад? Ну, например, там непонятное слово, я его ввожу, и Википедия, там, Википедия. Нет. Почему? Читаем книги. Ну, в принципе, нет. Мы уже как-то из этого возраста вышли, Википедия. Ну, иногда дети, да.
дети сидят. А нам нет, да. А для чего она нужна, может быть, слышали? Ну, во-первых, там можно все узнать в Википедии, поэтому люди обращаются. Википедия, да. Да. А как часто, почему? Ну, там есть интересные новости, я читаю. Как... Часто? Ну, бывает, да. А что вам нравится, какие статьи вы читаете? Про географию, про путешествия, я любитель этого всего. Да, пользуемся. Да? Иногда. Больше уркой больше. Да, а почему? Ну, я не знаю, Википедии... Ну, чисто так по мелочи что-то найти, то, что и так все знают, но, допустим, я в силу своей компетенции не... А что, собственно, вы спрашиваете? Не, ресурс хороший, как бы, но просто он пытается быть сильно объективным, а это трудно. И получается, статьи, наоборот, некоторые не объективные, а субъективные. И на разных языках, допустим, статьи... Да, украинская, русская Википедия очень отличается. Украинская, русская, английская, французская. Вот взять, перевести на одну тему там какую-то, то статьи абсолютно по-разному написаны. А получается, какой в этом смысл? Свободная энциклопедия, которую может любой человек редактировать. Да, и это хорошо или плохо? Доверяете вы содержанию Википедии? Ну, все-таки местами надо проверять. Ну, просто некоторые люди, они некорректно редактируют. Все-таки, ну, есть такое. А так, в общем-то, доверяем. Я не знаю, как доверять, но там, возможно, правильно написано. Но точно я не знаю еще. Доверяй, но проверяй. Да, доверяю. Точно? Точно. А принципы создания Википедии знаете? Ну, ее может любой человек писать. И может править тоже любой человек. А вы не пробовали писать статьи? Исправлял, корректировал. А почему? Что вам не понравилось? Ну, я считал, что там, ну, немножечко не так. То есть все-таки не доверяете им? Доверяю, но править может любой человек. Это а свой, если тебе, да? Просто, допустим, нужно посмотреть, что такое лимон, то замечательно. Или, допустим, там часы там, или еще что-то. Ну, более простая информация, то есть, да, не историческая. Это понятно. Ну, много чего, как бы, по работе смотрим там какие-то моменты. Ну, и, конечно, какие-то исторические факты тоже хотелось бы. Ну, опять же, информации вот такой вот, чтобы одна была везде информация, то есть, она везде, говорю, имеет какие-то расхождения. Загалом миколаївці користуються вільною онлайн-енциклопедією за принципом «довіряй, але перевіряй». А от гості студії не тільки перевіряють зміст Вікіпедії, а ще й самі пишуть її статті. Отож, друзі, як ми вже всі зрозуміли, Вікіпедія – це дійсно інстанція, у якій ми перевіряємо абсолютно усі факти. У нас у студії, у гостях студії, нагадуємо, патруль на Вікіпедії. Так, дійсно, редакторка Вікіпедії Ольга Нестеренко. З нею ми вже почули від неї, як вона розпочала свою діяльність у Вікіпедії. А прямо зараз на скайп-зв'язку в нас є адміністратор української Вікіпедії Олег Шостак. Доброго ранку вам, кажемо. Дякуємо, що ви з нами зранку. Доброго ранку. Отже, перше запитання, мабуть, вже традиційне, як у усіх людей, які займаються написанням статей, редагуванням у Вікіпедії. Коли це все розпочалося? Розпочалося для мене чи для української для Вікіпедії? Вас, для вас особисто. Для мене розпочалося у 2009 році, у листопаді місяці. Я просто читав статтю про сукулентні рослини, якими я займаюся. От, і потрапив на статтю в українській Вікіпедії, побачив там якийсь недолік, вирішив його виправити. Потім побачив, що там не написана стаття про одну з моїх улюблених рослин, гавортію. Я її написав. Вирішили виправити таку помилку в Вікіпедії. Немає. Зрозуміло. До речі, це факти, зараз будемо з'ясовувати, правда чи ні. Ви родом з Миколаєва? Так, я народився в Миколаєві. Закінчив середню школу номер 8 у Миколаєві, потім вступив до Київського університету, навчався в університеті, ну і поперемінно жив то в Києві, то в Миколаєві, але з 97-го року вже живу в Києві постійно, але в Миколаєві приїжджаю постійно, бо у мене там батько живе, друзі, однокласники. Отак, друзі, унікальна штука. Ви бачите, ми сьогодні, як то кажуть, ось так знайшли ще відомого миколаївця. Вас в статус тепер будемо відомих миколаївців також записувати, тому що імена треба, щоб знали в Миколаєві. До речі, знаю інформацію, що за період того, як ви редагуєте і створюєте статті у Вікіпедії, створено 4120 статей і 178 тисяч редагувань вашими руками. Правда? Ну, так, десь так.
До речі, ті, хто зараз бачить чітко, також ще дивлюся, що ви також брендовані, як і пані Ольга, яка в нас сьогодні в гостях. Тобто я розумію, що всі люди, які причетні до Вікіпедії, в будь-якому випадку, ще така уніформа, окрім того, що адміністратори патрульні. Ні, мабуть, не усіх. Це мені презентували таку футболку, коли я брав участь у якомусь конкурсі, і в якості призу я її отримав. До речі, якщо говорити про українську вже Вікіпедію, що можна сказати? Укрнет, тобто український інтернет, так, досить часто говорять, що Рунет все ж таки його витісняє, оскільки там величезна кількість інформації, статей, і більшість людей все ж таки користуються ресурсом сусідніх країн і російськомовними. Українська Вікіпедія – це один, мабуть, із тих онлайн-ресурсів, який був одним із перших, хто почав створювати інформацію українською і створювати Унет. На сьогодні які вже досягнення? Ну, на сьогодні українська Вікіпедія посідає 16 місце серед усіх мовних розділів, яких майже 300. І кількість переглядів українського розділу 18 місце посідає у світі. Це досить непоганий показник, і він постійно поліпшується. Бо коли я прийшов, наприклад, у 2009 році в Вікіпедію, то переважна більшість переглядів з України була російської Вікіпедії, десь приблизно 70%, а української було 9%. Навіть переглядів англійською становило більше, десь 12%. Потім до 2013 року кількість переглядів українською зросла до 20%, і вона постійно зростає. Ну, це вже, скажімо так, показник якості української Вікіпедії, того, що дійсно джерелу такому довіряють, і перекладу україномовному теж довіряють. Мабуть, так. Це якраз залежить від тієї титанічної роботи, яку робить ваша команда. Якщо говорити про команду ось волонтерів, адміністраторів, різні ранги у кожного є, яка це, чи велика ця команда? Скільки це взагалі людей? Є якийсь такий перелік активістів, не знаю, в кількості? Як часто ви зустрічаєтеся взагалі в Вікіпедії? От, наприклад, 2018 році українська Вікіпедія організовує зараз якісь іще заходи по Україні тепер, тому що ми про Миколаїв і про Херсон почули, а стосовно всієї України. Ну, кількість редакторів, які зареєструвалися в українській Вікіпедії, становить приблизно 300 тисяч осіб. Активних, наприклад, за грудень місяця, я читав, у нас виходить кожного місяця Віківісник у Вікіпедії, то там близько, я зараз не пам'ятаю, ну близько там 3000 осіб, да? Але це теж немала кількість, скажімо так, немаленький штат, не кожне інтернет-видання навіть може похизуватися подібним штатом. Ті, що досить постійно редагують, там, наприклад, більше 10 редагувань зробили у Вікіпедії, їх було там порядка 200 осіб, ну і так далі. І стосовно того, що Вікіпедія в 2018 році, які активності, скажімо так, для українців готують, тому що кожного року є різноманітні заходи, а це онлайн-конкурси, це зустрічі, конференції і так далі. Що буде в 2018-му, що чекати? Ну, у 2018-му найближчим часом буде, наприкінці січня, буде Вікімарафон, присвячений 14-й річниці української Вікіпедії. Бо завтра буде день народження Вікіпедії як проєкту взагалі, да? А 30 січня вийшла перша стаття 2004 року, вийшла перша стаття у української Вікіпедії. І цьому заходу буде присвячений Вікімарафон, він розпочнеться 27 січня. От, всі бажаючі можуть прийняти участь, до чого я і закликаю. Отож, друзі, у вас є унікальна можливість долучитися до цієї когорти активістів, людей, які створюють онлайн-ресурс. Дійсно, сьогодні святкуємо День народження української Вікіпедії. Не просто так, тому що завтра, вже 16 січня, буде перша доба. Ми вже про це вам розповідали. Якщо хтось пропустив, то переглядайте наш ефір у Фейсбуці, а також в Ютубі. Вже відразу після ефіру заходьте на наші сторінки. Пане Олеже, вам дякую за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Вас вітаю із професійним святом в будь-якому випадку. Ви якраз та людина, яка створює це джерело інформації, вам, звичайно ж, наснаги, ну і, звичайно, якісного матеріалу.
Дякую. Дякуємо вам. Друзі, ну що, ми рухаємося далі. Пані Ольга в нас ще є в гостях. До вас, мабуть, останнє запитання на сьогодні. Вже не будемо довго мучити ще. Ваші, можливо, побажання тим, хто хоче долучитися до редагування української Вікіпедії та й взагалі її читає? Що можу сказати? Якщо у вас є бажання, ви можете це робити. Я хочу сказати для прикладу, що у Миколаєві також є великий потенціал, є вікіпедисти. Тому, будь ласка, збирайтеся якось разом, можете якось спілкуватися, і, можливо, навіть у 2019 році, в наступному році, ви можете і конференцію організувати, запросити вікіпедистів з усієї України, так як я зробила у 2017 році, я в Херсоні організувала конференцію. Так само ви можете це зробити. Отож, не заганяємо Херсон. Вам дякуємо за те, що сьогодні завітали в нашій студії, друзі. Ми рухаємося далі. Нагадуємо, що проходить конкурс. Так, проходить конкурс. До речі, попрошу зараз вивести ще екран, монітор ноутбуку, тому що є ось такий пост у Фейсбуці. Заходьте на наші сторінки, новий день. Глядачам нового дня віддаємо в колекцію цукор, а також всі інші штучки, їх багато, які нам привезла наша ранкова гостя. Отож, вже пишуть наші ранкові гості. Ось Дар'я пише, що колекціонери цукру є. Аліна Борятинська, наша постійна глядачка та учасниця різноманітних інтерактивів від нового дня, теж пише, що є такий цукор і в неї. А ось, наприклад, Віктор Аджамський, відомий фотограф в Миколаєві та й в Україні, колекціонує. Тому йому, мабуть, також віддамо. Цукру не так багато, друзі, ви так всі пишете активно. Ось пише Світлана Вовк, що ще може поділитися своєю колекцією. В неї також є від Вікіпедії цукор. Тому бачимо, що є активні. Я думаю, що, мабуть, треба буде робити вікторину. Тому долучайтеся до нас у Фейсбуці. Зараз будемо все це писати і віддавати вам цукор.